В архікатедральному соборі Тернополя учасники АТО і члени їх сімей молилися за мир в Україні. Подробиці у сюжеті Олени Броди. На святковій літургії важко відразу упізнати солдатів. Багато із них прийшли у цивільному, одиниці – у формі. Зізнаються, силу молитви кожен з них відчував, будучи на передовій. Тому нині просять у Бога милості до побратимів, які ще на передовій, і миру. Сьогодні прийшли на божественну літургію з побратимами. За кого молитись? За своїх товаришів, які там залишились, які відстоюють нашу честь, захищають Україну. Чи відчували ви потужну молитву українців, будучи на Сході? Ми відчували молитву дітей. Вони могли собі дозволити приїхати героями 200-ми і не виконати їхню обіцянку приїхати живими. Тому я думаю, що так, ми відчували це. Дитячі листи приходили, так? Звичайно. Що найприємніше військовому на передовій? Розуміння того, що в людей не залишилось відчуття страху, що люди все-таки готові відстоювати Україну до останньої крові, до останнього поту. Моляться за мир в Україні і матері військових. Для них це прохання не стихає, адже кожна чекає сина і мріє, щоб війна стала лише згадкою і аж ніяк не реальністю. Що може сказати мама, якої син більше року знаходився в зоні АТО, де Бальцево прийшов? Бажаю тільки одного єдиного – це мирного неба над головою, сили, здоров'я, матері, які знаходяться сини там. Бо тому що пройти таке, що ми пройшли в нашій сім'ї, це дуже важко переказати. Хочу побажати тим бійцям, які знаходяться в зоні АТО, здоров'я, мирного неба над головою. Ну, щоб рідні батьки їх дочекалися живими і здоровими. Хай їх Бог благословить. Свято Преображення Господнього почали святкувати з 3-го століття. Символізує воно прояв божественної величі Христа. Одного дня Ісус узяв із собою 3 апостолів – Петра, Якова та Івана – і провів їх на високу гору, яку часто ототожнюють з горою Фавор. Там на їхніх очах він переобразився. Його вбрання стало сліпучо-білим, а обличчя засяяло, мов сонце. Біля нього, уособлюючи закон і пророків, з'явився Мойсей та Ілля. Світла ясна хмара огорнула їх, а голос із тієї хмари промовив «Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайте». Тому не випадково саме цього дня люди молилися за мир. Кожен громадянин зараз чекає змін на краще. Каже Господь, де двоє, троє зберуться моє ім'я, там я серед них перебуваю. Ця молитва, яка молиться одна людина, є дуже важлива і потрібна. Але якщо в одному намірі молиться дуже багато людей, відповідно вона стає ще більш сильнішою. Окрім цього, це не є просто звичайна молитва, яку ми нараз молимося. Ми молимося також і жертвуємо цілу службу Божу в наміренні наших воїнів, за їхнє здоров'я, за влагодження, зрештою, миру, бо його так потребуємо зараз. До слова, у вересні цього року також відбудеться військова проща до Зарваниці. У ній візьме участь кілька тисяч військовослужбовців. Ми ставимо собі за мету не тільки відновлювати військові структури на території Тернопільської області, відновлювати бригаду, 44-ту бригаду на території Тернопільської області і відновлювати Національну гвардію. Ми ставимо собі за мету і також духовне виховання військовослужбовців, щоб вони розуміли, що їхній обов'язок не лише воювати, а й молитися, вірити в ту справу, яку вони роблять.